Якби я була частиною утопії Германа Гесса, я б ніколи не змогла грати в гру в бісер, бо там немає жінок з іменами. Там немає жінок, які б виконували якісь інші функції, окрім материнства, бути комусь жінкою і бути комусь коханкою. Все. Це три функції, які виділяє Герман Гесс для жінок в своєму творі.